Вітаю, друзі! Перед день свята часу для монтажу зовсім не залишається, тому сьогодні ви побачите відео практично без монтажа. Зараз йдемо до голів громад колишнього Лохвицького району і просимо їх привітати жителів Лохвицького району зі святами. Монтувати це відео не буде, тому як воно є, так воно і буде. Дозвольте нам прийти. Дякую. Дякую. Натоптимо. Можна? Ми там дзвонили Віталію Володимировичу, він сказав, що є можливість прийняти. Да? На місці він? Доброго дня! Доброго. Віталію Володимировичу. Дякую. Прохання. Ще раз дякую. Будьте ласка. Дякую, прошу. Одне єдине прохання привітати. Ви так не домовилися. Прошу. Щасливо дорога. Добре, дякую. До побачення. Все найкраще. До побачення. Ну от, Віталій Володимирович нам не дозволив привітатися. Пішли далі. Їдемо зараз на Лохвицю і на Синчу. Вітаємо жителів. Попробуємо, як нас там зустрінуть і будуть шанувати. Так, друзі, Синчанська сільська рада. Теж часу для монтажу практично немає. Так, як воно є, так ми і робимо. Правда, я тут ніколи не був. Можливо... Сесійна зала. Ох, так цікаво. Зараз. Дивимося, ну, куди йти. На другий, на перший поверх. Ну, напевно, туди. Пішли туди. Чи тут? Запитаємо зараз. Ну, пішли. Пішли туди. На другий поверх. Дізнаємося. Ну, скажу так, у нас так само був дзвінок, запитання до сільського голови, чи ми маємо можливість відвідати їх в переддень свята. Дозвіл не отримали. Доброго дня. Доброго ранку. А там у нас домовленість із Наталією Вікторовною про зустріч. Можна? Справжня цукерочка. Може, як вона тут втрималася? І всі трохи, справді. Вона на такому вигляді, в такому місці. Добрий день. Доброго дня. Наталія Вікторовна, а це ми до вас дзвонили і, ми знімаємо для власного YouTube-каналу. Хотілося б, щоб ви привітали жителів колишнього Лохвицького району із святами новорічними. Чи це можна зробити чи ні? Тоді, якщо можна, будь ласка. Ви присядете, чи будете? Так, давайте ми присядемо. Дякую. Я від щирого серця вітаю жителів колишнього Лохвицького району, жителів всіх громад з наступаючим новим 2022 роком і з Різдвом Христовим. Звичайно, попередній біжучий цей рік 2021 для кожної громади був визначним і складним. Тому що ми об'єдналися в об'єднані територіальні громади. Було багато планів, перспектив, було багато проблем. Як в Синчанській громаді, я так сподіваюся, що проблеми вирішені і в інших громадах. Хочеться побажати кожному жителю нашого колишнього Лохвицького краю перш за все миру. Миру в їхніх душах, в їхніх серцях, миру в їхніх оселях, в їхніх
домівках, миру в наших селах і містах, і миру, звичайно, в нашій Україні. Хочеться побажати віри, віри в кожному в самого себе, віри в людей, віри в те, що наші громади будуть процвітати, що наша держава Україна буде теж процвітати і розвиватися. Хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, достатку, здійснення всіх мрій і бажань. І щоб майбутній 2022 рік приніс розвиток, процвітання нашому Лохвицькому краю. Щиро вам вдячний. А скажіть, будь ласка, вже друге запитання. Ви казали до 10, а в 10 годин там буде якесь відкриття? Так, сьогодні у нас приємна подія. У нас відкривається центр естетичного виховання. Це приміщення, яке ми капітально відремонтували. І сьогодні туди вже перийшли працювати будинок дитячо-юнацької творчості і музична школа Сенчанська. І в 10 годині ми відкриваємо цей заклад. А ми можемо подивитися, де це буде? Звичайно, можете. Це, мабуть, ну, ми просто на території близько. Угу. Да. Нас коротенько, ми не, в зв'язку з карантинними вимогами, ми не запрошували багато гостей, не роздуваємо його якимось таким дуже великим. Це наша робота. Першим, що прийшли наші депутати, і як ми працювати почали це скликання, напрямки, знаєте, депутати випрацювали, які напрямки ми хочемо розвивати найбільше. То одним із напрямків це, звичайно, була освіта. Як шкільна, позашкільна, так і дошкільна. Це перший наш результат роботи. Подивитися, облаштовані, придбані нові меблі, облаштовані приміщення. Я думаю, діткам буде комфортно і зручно працювати, навчатися. У них є зараз гарні досягнення, і вони, сподіваюся, будуть ще кращими. Дякую вам, дуже приємно і з передичними святами вас. Дякую. Друзі, і нарешті Лохвицька міська рада. Тож без монтажа заходимо, пробуємо зараз поспілкуватися, щоб міський голова привітав Лохвицький колишній район з прийдешнім святом Нового року. Пішли подивимося. Добрий день. Прийдешніми святами вас. Дякую. Вас також. Так, тут на другий поверх, здається. Добрий день! З прийдешніми святами вас! Добрий день, можна? А ми там говорили з Віктором Івановичем, що прийдемо на зустріч до нього. Можна до нього зайти? Депутати? А, добре, почекаємо. А ми, діло в тому, що ми прийшли трошки раніше, ми домовлялися на 12-ту годину. Добре. Тоді будемо... Добре, почекаємо. Перш за все, дякую, що так швидко нас прийняли. І одне єдине прохання чи питання, як називається. Привітайте жителів колишнього Лохвицького району з наступаючим Новим роком, будь ласка. Я хочу привітати всіх жителів Лохвицького району з новим 2022 роком, побажати їм миру, Божого благословіння і всім депутатам розуму у прийнятті рішень. Дякую. Друзі, ну і від мене особисто. Прийміть щирі вітання з наступаючим Новим роком, з прийдешнім Новим роком. Ви побачили привітання трьох голів колишнього Лохвицького району, трьох голів громад колишнього Лохвицького району. Які вони є, вирішувати вам. Але бажаю вам миру, щастя, здоров'я і щоб
той наступний 22-й рік, який прийде, ніколи не приніс вам розчарування, щоб було завжди здоров'я, щоб радували рідні, щоб були близькі, щоб вас любили, щоб ви були коханими і щоб ніколи горе не прийшло до вашого порогу. Гоніть його к чортовій матері і підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і хай щастя буде з вами.